Вітаю у прямому ефірі телеканалу «Д1» програма «Діалог». Ми спілкуємося з цікавими людьми та знаковими особистостями сучасності. І сьогодні з нами наживо Сергій Резнік, міський голова Новомосковська. Сергій Олександрович, я щиро вітаю вас у нашій студії. Вітаю, навзаєм. Дякуємо, що доєдналися. І одразу нагальне питання. Дніпропетровщина постійно потерпає від ворожих атак російського агресора. Як Новомосковщина бореться з ушкодженнями? Ну, ви праві в тому, що і Дніпропетровщина, в тому числі, як прифронтова область, потерпає від тих дій, які вчиняє агресор відносно мирних міст, мирних мешканців. Новомосковськ, на жаль, теж став не виключенням. Особливо кінець 23-го року, початок 24-го року ознаменувався у нас прикрими подіями, надзвичайними ситуаціями, прильотами. На жаль, є і потерпілі, і є поранені, на той час були, і є пошкоджені помешкання, і з цим всім ми теж зіткнулися, на жаль. Ми ніколи не знаємо, коли цей прильот буде і наскільки постраждають люди. Як взагалі вдається вам, як владі, як очільнику міста, тримати це під контролем? У нас після тривалої перерви, скажімо так, слава Богу, але, на жаль, 29 грудня сталася перша надзвичайна ситуація. І потім буквально через тиждень, ну, практично майже через тиждень, 29-го перший раз, а 8 січня наступний раз. І, на жаль, теж є така ситуація, яку ми називаємо прильот. Да? Є постраждалі в першому випадку, і в другому випадку. На щастя, всі живі, але ті, хто були з пораненнями, багато хто, декілька десятків людей, приблизно 30 людей, були вимушені звернутися до лікарів. Була надана і психологічна допомога нашими лікарями. Добре спрацювали комунальні служби, оперативно виїхали ми всі на місці. Як тільки закінчилось лунати сигнали повітряної тривоги, то комунальники вже майже одразу приступили до роботи. Ми привезли з фонду матеріального резерву будівельні матеріали для того, щоб, ну, розумієте, 29 грудня – це напередодні Нового року. Люди збираються відмічати Новий рік. І тут така ситуація, що у них ані даху немає, ані вікон немає. І інші такі ж події, пошкодження будівель, які трапилися. Оперативно, наскільки це можливо було оперативно, зробили, завезли будівельні матеріали, і самі комунальники ремонтували дахи, вікна, ОСБ застосували, шифером криші перекрили, дахи відремонтували. І таким чином люди хоч в мороз не залишилися, що називається, взагалі без помешкання. Наступного разу це вже були пошкоджені багатоповерхівки. Там інші пошкодження були, але теж ми через комунальні служби оперативно спрацювали і полагодили вікна, які можна було просто зробити так, щоб вітер хоча б не задувало, так, тому що так. Зима. Згадаємо, що це не літо і не тепло, а це дійсно холод, зима. І, ну, я впускаю ті моменти, що чудом просто живі всі залишились, але пошкоджені більше 100 помешкань. Ми одразу зв'язалися із благодійними фондами, з якими співпрацюємо, допомогли Червоний Хрест Дніпропетровської області і саме в місті Новомосковську. Допомогла чешська організація People in Need, людина в біді. І будівельні матеріали, і продукти харчування, і фінансова допомога. Ну, це все те, чим допомагають благодійні фонди і такі міжнародні організації. Те ж саме з міського бюджету теж були виділені кошти, виділяються, збираються документи досі, опрацьовуються документи, допомагаємо людям подати документи через Е-відновлення, виділяємо кошти із міського бюджету, допомагаємо отримати кошти з державного бюджету.
благодійні фонди теж співпрацюючи з нашими фахівцями напряму допомагають людям фінансовою допомогою. Тобто таким чином, як мінімум, ніхто не залишився в біді на самоті. У мене декілька разів вже були зустрічі на тих районах, на тих територіях, прильоти, мешканці будівель яких постраждали. Ми ці зустрічі зробили для того, щоб зрозуміти проблемні питання і чим ми можемо зараз зарадити і допомогти. Наразі ситуація в цьому з цим питанням контрольована повністю. Ми знаємо, що нещодавно ви зустрічалися з представниками ООН. Про що можна розповісти сьогодні? Можливо, ви до чогось домовились? Що можна висвітлити і розказати нашим телеглядачам? Ну, у нас в 23-му році почала роботу робоча група, яка створена з ПРО ООН, з нашими громадськими організаціями, в яку війшли міські громадські організації, в яку війшли міські структури і виконкому, і взагалі ті, хто хоче активну участь приймати в громадському житті міста Новомосковськ. Завдяки допомозі організації там ПРО ООН ми реалізували декілька невеличких проєктів. Зараз виходимо на великий проєкт. Ми робимо разом з ПРО ООН і громадськими організаціями ветеранськими міста ветеранський простір в місті Новомосковську. Поряд з тим, що місто вже зробило для громадської організації «Родина Героя», в яку входять сім'ї загиблих, чиї рідні загинули під час війни, захищаючи нашу країну. Тобто ми разом з ПРО ООН створюємо план у 2024 році запустити цей ветеранський простір, але вже сьогодні працює офіс громадської організації «Родина Героя», яка вже на території цього офісу проводить свою діяльність разом з родинами загиблих героїв. І ми знаємо, що ви кожного разу шануєте пам'ять загиблих героїв, запрошуючи жінок, рідних. Це ми бачимо кожного разу, тому що це важливо, і це також, знаєте, як це людяність. І треба шанувати тих людей, які поклали своє життя заради того, щоб у нас була перемога. Так і є. Ми регулярно проводимо такі контактні зустрічі. Ми зустрічаємось із сім'ями, і от невдовзі запланована чергова зустріч. На цю зустріч ми запрошуємо всіх фахівців різних служб виконкому, і не тільки виконкому, і співробітників поліції, і органів центральної влади, для того, щоб можна було надати інформаційну, консультативну допомогу для всіх тих, хто опинився в ситуації, коли багато хто не знає, що можна зробити, а тим більше враховуючи, що психологічні травми, вони ж досі у людей нікуди не ділися. Важко уявити собі, що вони відчувають, коли їх рідні люди загинули, захищаючи батьківщину і захищаючи наше, в тому числі, територію, наш регіон, Дніпропетровщину, наше місто. І ми маємо пам'ятати, завдяки кому ми можемо кожен день просинатися в своїх ліжках. Сергій Олександрович, співпраця з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією. Які готуються проєкти? Ми знаємо, що ви нещодавно вже робили проєкт. Розкажіть, будь ласка, поділіться з нашими телеглядачами і, можливо, що ще плануєте робити, бо рік тільки розпочався. Взагалі-то ми плідно, дійсно, розвиваємо співпрацю і завдяки допомозі обласної військової адміністрації багато що вдається. Що там сказати? Відверто будемо говорити про те, що недостатньо самостійно сил у громади у нашої отримати все те, що ми запланували і хочемо, тому що це все витрати, це все фінансові ресурси. І такими фінансовими ресурсами завдяки допомозі і обласної влади ми можемо, що називається, зробити таку синергію. Ми від себе даємо співфінансування частину, велику частину, левову, частіше за все частину дає обласна військова адміністрація, обласний бюджет. І ми таким чином, наприклад, дуже потужно в 23-му році розвили напрямок медицини. Ми купили сучасний комп'ютерний томограф.
Ми купили сучасний мамограф. Це останнє придбання, яке наприкінці року місто отримало. Це дуже велика допомога для нашої громади і відчутно для наших мешканців, тому що вони вимушені були за цими послугами їхати до обласного центру. Зараз це все можна буде отримати по місту. У нас дійсно є плани, є проєкти разом через робочі наради, через контакти з керівниками військової адміністрації. Ми напрацьовуємо кейс, який будемо реалізовувати у 2024 році. Вважаю, що наступного разу, коли ми зустрінемось, ми зможемо про це більш детально поговорити вже про якісь результати. Щоб ми зараз не забігали так, дуже наперед. Так. Не будемо розкривати усіх секретів. А щодо грантів, щодо залучення грантових проєктів для відбудови інфраструктури міста. Велику увагу ми приділяємо саме роботі із міжнародними організаціями, з благодійними фондами, з міжнародними благодійними фондами. І більш того, і стоїть перед нами завдання, щоб ми пришвидшили і збільшили таку допомогу у 2024 році. Зараз ті проєкти, про які я сказав вам, з ПРООН, які ми плануємо, щодо ветеранського напрямку, у нас заплановані, і вже, до речі, на виході угоди щодо міжнародної фінансової допомоги. Не секрет же, сьогодні немає такої, наприклад, гуманітарної допомоги, яка була в 2022 році. Це теж вже трансформується і вже інший трошки вигляд приймає. Ми хочемо далі розвивати роботу щодо таких наших просторів суспільних. Зараз через співпрацю з громадськими організаціями ми будемо подаватися на нові проєкти щодо громадського простору, щодо молодіжних напрямку роботи з молоддю. І тому вважаю, що 2024 рік для нас стоїть завдання, щоб ми подвоїли ту допомогу, яка була у порівнянні з 2023 роком. Це, знаєте, дуже гарні такі напрацювання і гарний рух вперед. А ось з приводу інклюзивності. Багато чого вже реалізовано і реалізується. Ми, як, що називається, пілоти запустили, зробили, подивилися. І завдання стоїть в тому числі про те, щоб будь-яка адміністративна будівля була доступна і повна інклюзія була, була можливість людям з інвалідністю потрапити. І це природнє, взагалі право, його треба, щоб воно було реалізовано. Наприклад, той же виконком. Ми в 23-му році ми переробили вхідну групу, тому що, чесно кажучи, людям з інвалідністю на візочках проїхати було неможливо. Начебто пандус є, але він не функціональний. Він не працює, там не розвернутися, не проїхати. Ми зараз все це переробили і підлаштували для того, щоб люди з інвалідністю могли проїхати і потрапити. Оці підйомники встановлені зараз і в будівлі міськвиконкому, і перероблені, і зроблені в будівлі ЦНАПу, тому що такого теж вільного проходу не було, навіть до ЦНАПу. Я вже згадував про співпрацю з родиною героя. Місто надало офіс, зробило ремонт для того, щоб там громадська організація мала змогу працювати і знову ж таки облаштувала це приміщення підйомником для того, щоб вже з прицілом на те, що туди мають потрапити люди з інвалідністю. Стосовно міського простору, тротуари, які є, взагалі все, що робиться, все, що ремонтується, робиться з прицілом і з оглядом на те, що цими дорогами, тротуарами мають можливість пересуватися люди з інвалідністю на візочках. Це стосується і дворових проїздів, і вхідних груп у будинки багатоповерхові, і місця загального користування. Наприклад, наші заклади спортивної інфраструктури, наші заклади культури, наприклад, Палаці культури «Металург» теж
обладнані вже всередині пандуси, для того, щоб можна було не тільки в хол потрапити, тільки ззовні, да, так, але і потрапити вже, наприклад, в глядацьку залу і далі, і так далі. Тобто все взагалі одразу, звісно, важко переробити, тому що це все ще досі радянське. Але потрохи трансформація проходить, і ми бачимо, розуміємо мету, до якої ми маємо прагнути стосовно трансформації міського простору. Найголовніше, що потроху робиться робота. Тому що ми розуміємо, що одразу неможливо зробити, особливо під час повномасштабної війни. Саме так. Ми ж не забуваємо, в який час ми так говоримо. І ось з приводу якраз саме нашої трагедії, дуже багато переселенців, так, вимушено переміщених людей проживають зараз у Новомосковську. Які наразі нагальні потреби? Можливо, щось змінилося з останньої нашої зустрічі? Що їм потрібно? Ось ви ж постійно спілкуєтесь, так? Ось ви відкриті для своїх мешканців. Ми це постійно бачимо. Ось що наразі нагальне для тих людей, які знайшли свій прихисток саме у Новомосковську? У нас в місті зареєстровано більше 8,5 тисяч наших переселенців. А нагадаю, що це більше 10% від населення міста. Це досить суттєва цифра. Головне питання – а ми зустрічаємось часто із керівниками громад, мешканці яких зараз проживають на Московську, із самими мешканцями, з переселенцями. Ми постійно дійсно контактуємо, на різних заходах зустрічаємось. Звісно, головне питання взагалі, якщо глобально, це інтеграція в суспільство. Тому що, розумієте, психологічний взагалі стан людей, які втратили все. У мене нещодавно був прийом громадян, прийшла переселенка, їй 72 роки, вона мала в Попасній і простору квартиру, і дачний будинок, і блага різні. Вона попрацювала все життя на досить серйозних посадах і втратила все. І вона приїхала і мешкає в гуртожитку. Така наша реалія. Звісно, ми самостійно не вирішимо проблему з житлом для внутрішньопереміщених осіб. Але сподіваємось на те, що з допомогою держави, з допомогою міжнародних партнерів ми можемо вирішити це питання. Те, що стосується міста, наші можливості дійсно не досить широкі. Ми не можемо всім сім'ям переселенців купити житло, тому що у нас немає таких фінансових ресурсів. Але те, що ми можемо максимально сприяти їх інтеграції, адаптації в суспільство, надати роботу. У нас працевлаштовуються люди, які є переселенцями. У нас діти переселенців, всі влаштовані і всі закріплені за школами. Ну, ті, які навчаються в школах. Тобто, такі заходи. Ми створили раду внутрішньопереміщених осіб. Це реальний дієвий дорадчий орган, який буде допомагати вирішувати самі нагальні питання з тим, щоб переселенців адаптувати і щоб вони могли інтегруватися в наше середовище. Колосальна робота. І найголовніше, що ви допомагаєте як і дітям, так і з працевлаштуванням. Рада ВПО. Вона складається не просто з переселенців. По-перше, з переселенців, які вже зайняли свої місця, що називається, в нашому суспільстві, в новій громаді. Ми розуміємо, що багатьом переселенцям просто нікуди повертатися. І навіть після звільнення території, коли це станеться, вони не зможуть одразу кудись виїхати. Їм треба, ми розуміємо, що вони з нами, і ми маємо прийняти їх як наших мешканців. Вони не чужі нам люди, це частина нашого суспільства. І виходимо з того, що так і є. Тому звертаються вони і до виконкому, і до центру зайнятості, який у нас непогано працює і який надає пропозиції, і до наших комунальних підприємств напряму звертаються. Комунальні підприємства влаштовують на роботу тих переселенців, які хочуть працювати. Звісно, не все одразу, не всі ще оговталися, що називається, не дивлячись на те, що деякий рік живуть уже в нашому місці. Але
вони себе ще шукають, багато хто. Ну і давайте все ж таки згадаємо, що багато переселенців – це люди, які вже пенсійного віку. Вони просто зараз, що називається, знаходяться в тих обставинах. Коли вони просто вже не можуть. Коли вони не можуть працювати. Працювати. Да, і держава, так. І міська влада, в тому числі, має подбати про тих людей, які ну, просто вже не працездатного віку. А є якісь, можливо, не знаю, центри, куди може звернутися така людина і ну, там, отримати якусь ще додаткову допомогу, якщо вона там за 70-80 років? Ну, як правило, до виконкому звертаються. Як правило, звертаються. Звісно, працюють організації, переселенці такі організації знають, вони працюють на території міста. Ми знаємо декілька локацій, де вони проводять постійну роботу. Вони проводили частково організації в співпраці з міською владою, це робили частково самостійно, їм не потрібна наша допомога, і вони самі виходять на переселенців, працює окремі групи в соціальних мережах і тому подібне, і люди вже знають, як і де отримати допомогу. Але ми налаштовуємо людей на те, що не буде допомога продовжувати безкінечно. Треба приходити в робочий стан, розуміти, шукати роботу, шукати собі вже заняття, виходячи з того, що вони є, не жити тільки спогадами про те, що було, а дивитись наперед. Дивитись наперед? Так. Да. Новосамар. Це теж погляд наперед. Ось. Погляд ми чекаємо. Дивіться, ми, якщо розказати про цю процедуру, знову хочу нагадати. Швиденько. Коротко. Так. Ми почали роботу запитувань ще навесні 23-го року. Зробили робочу групу, проводили опитування, але в фіналі, що каже закон? В фіналі міська рада, міські депутати пропозицію роблять до Верховної Ради. Пропозиція зроблена, Нова Самарь, і, до речі, ми не можемо зараз опустити всі історичні дискусії. Була Стара Самарь, була Нова Самарь, з м'яким знаком, без м'якого знаку, але рішення прийнято, проголосовано депутатами з третьої спроби, не одразу. Це виявилось досить нелегке питання. І депутати проголосували за пропозицію. Далі остаточне слово за Верховну Раду України, яка має поставити крапку. Але що я хочу сказати головне? Як би не називалося наше місто, це нова сторінка історії нашого міста. Якщо навіть Верховна Рада, керуючись рекомендаціями Українського інституту національної пам'яті, видасть іншу назву, це буде все одно нова назва для нашого міста. І місто, ну, отримує, що називається, новий поштовх. Так. Хочеться, звісно, щоб поруч з новою назвою ми отримували нові дороги, нову міську інфраструктуру, нові соціальні об'єкти і розвиток новий для нашого міста. Сподіваємося, знаєте, як у Всесвіті, ми таким чином будемо звертатися до того, що ми отримаємо не тільки нову назву, а реально нове міське середовище. І ми сподіваємося, що воно таке буде. І з приводу нові дороги і опалювальний сезон. Ось буквально також декілька слів з приводу того, вистачає ресурсу, комунальники справляються. Ресурсу не вистачає, але комунальники справляються. Ми стало проходимо опалювальний сезон, буквально через день у нас про це йде мова і спілкування з керівником Новомосковської теплоенерго. Він доповідає про те, що це складно. Загалом проходимо, ідемо. Не могли не спитати про це. Не дивлячись ні на які труднощі, на перешкоди. Ми розуміємо, що ми закінчимо опалювальний сезон, але в багатьох випадках, звісно, нам потрібна допомога від держави. Але Пораємося, робимо так, щоб люди були з теплом. І дякуючи Богу, у нас виходить це. Ну, плюс до цього, може, і погода трохи сприяє тому, що не так холодно за вікном.
наскільки взагалі ось наразі налагоджене спілкування з мешканцями, як можна взагалі про якесь нагальне, щось таке велике до вас звернутися, і щоб людину ви почули? Тобто якось ця комунікація? Нам є над чим працювати, скажу так. В цій комунікації. Є питання щодо того, я хотів би особисто, щоб всі були в курсі всього того, що виходить в місті. Для цього у нас є сьогодні наступні інструменти. В основному це соціальні мережі. Але багато недостовірної інформації проходить через соціальні мережі. І, на жаль, ніхто за це навіть відповідальності не несе. Всіляку нісенітницю можна прочитати в цих мережах. І нам хочеться звернутися до всіх наших мешканців. У міста є офіційні сторінки. У мене тільки в Фейсбуці є дві своїх сторінки. Є в Телеграм-каналі. Є Телеграм-канал, там, де я інформую. Офіційний? Ваш. Мій. Я відповідаю за те, що там пишеться, і за те, що інформуємо там населення. Будь ласка, не користуйтеся дезінформацією, фейками, тому що просто фейковими сторінками. Це навмисно, мабуть, навіть без перебільшення, це і ворог нашої країни цю інформацію поширює. Тому ми намагаємось все ж таки, щоб через правильні канали подачі інформації наші мешканці отримували таку інформацію. На цій важливій ноті, що ми сподіваємося, усі наші телеглядачі почули, що треба довіряти саме офіційній інформації, слідкувати за вашими офіційними сторінками, слідкувати за тим, як Новомосковськ відроджується. Будемо чекати, що яку прийме так версію Верховна Рада України, але все ж таки місто живе, місто відроджується, незважаючи на війну, яку ми вже з вами проживаємо другий рік поспіль. Ми дякуємо вам, Сергію Олександровичу, за те, що ви сьогодні доєдналися до нашого прямого ефіру. Нагадаємо нашим телеглядачам, що з нами наживо у програмі «Діалог» був Сергій Резнік, міський голова Новомосковська. Слава Україні! Разом до перемоги!